З відкритим переломом гомілки у стаціонарі лікується 45-річний Ігор Юров. Він переселенець із села Бузова Київської області. Обстріли були постійні. Бузова і Гостомель – то десь 20 кілометрів. Буча – там десь 30. Тобто, ну, поруч все було. Приїхали два автобуси, мікроавтобуси, і вони предложили, кажуть, сідайте, ми вас довеземо в Київ на Софіївську Борщагівку. Ну, я так подумав, думаю, ну, посажу родину в машину, а сам поїду на мотоциклі, тому що далі не знаю, може ми будемо рухатись на захід. Чоловік розповідає, дорогою до Києва травмував ногу. Поїхала колона, там десь біля 10 машин було, легкові, ці мікроавтобуси. Я за цим мікроавтобусом боявся його втратити, загубити, тому що не знаю, куди їхати. Я не вписався в поворіт, розумієте? Я вважаю, що це наслідок психологічного перевантаження. Швидка приїхала. Два чоловіка мене перегрузили і доставили в Боярку. Після операції у Боярці Ігор разом із сім'єю поїхав до Ужгорода. Проснувся, вже у мене на ногі ці були спиці, я їх стрілами називаю, вкручені прямо в кістки, ну, щоб кісті якось трималася. Я провів в Боярці десь 6 днів. Ну, у мене ж, розумієте, жінка, дитина, там вже почали мінувати, взривати мости. І ми вирішили переїхати з Борки в Ужгород. За словами Ігоря Юрова, потрапити на поїзд та дістатися до Ужгорода його родині допомогли волонтери. З вокзалу чоловіка відвезли до відділення травматології міської лікарні. Там він перебуває вже 11 днів. Завідувач відділенням Олександр Уровський каже, до травмпункту міської лікарні вимушені переселенці почали звертатися з 25 лютого. З різноманітними травмами, починаючи від перелома хребта, закінчуючи переломом гомілки, і там переломи шийки стегна і так надалі. Хворих з вогнепальними пораненнями ми ще не приймали, не потрапляли до нас. За весь період спочатку військових дій до нас звернулося в стаціонар і було проліковано біля 20 переселенців. Ситуації різноманітні, починаючи від випадків, коли люди планували лікуватися по місцю проживання і були змушені виїхати і зверталися до нас. Є хворі, які постраждали по шляху до Ужгорода. За словами Олександра Уровського, наразі на стаціонарі перебувають четверо вимушених переселенців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.